Урок виробничого навчання з професії офіціант. Тема організація обслуговування в номерах готелів. У готелях вищого класу існує наявність послуг Room Service Ця послуга з англійською означає обслуговування у номерах, для чого створюється спеціальна служба з відповідною назвою Service Сервіс, яка вирішує усі проблеми з прийманням замовлень на подавання сніданку чи страв протягом дня. Служба Румсервіс як підрозділ входить в систему ресторанного обслуговування і є складовим елементом цього департаменту. Але при цьому ресторан працює за чітко встановленим графіком, дотримуючись свого меню. Служба Румсервіс завжди в курсі всіх змін, які відбуваються в ресторанній службі. Обслуговування у номері готелів здійснюється протягом досить тривалого часу. З 7.00 ранку до 23.00 вечора меню страв та асортимент алкогольних напоїв друкується на листах вкладишах до папки обслуговування у кімнаті двома або більше мовами. До цього служба РУМСервіс працює цілодобово. Зробити замовлення в номери досить просто. Наприклад, з 7 ранку до 23.00 ночі за певним номером телефону який вказано на папці «Room Service». Приймання замовлення здійснюється диспетчером або черговим офіціантом, який реєструють у спеціальній книзі, журналі обліку або використовують комп'ютерну мережу. Менеджер служби або офіціант приймає замовлення, записує гостя, при цьому він може допомогти з вибором страви або напої, якщо це потрібно. Також представник румсервіс обов'язково обумовлює час виконання замовлення. Якщо приготування обраної позиції потребує більше часу, ніж встановлено стандартами обслуговування в номерах, ми заздалегідь мусимо повідомити гостя про це. Це дуже важливий момент, тому що перевищення часу очікування замовлення в номері, в разі якщо гість неправильно проінформований, може привести до проблеми. Наступним кроком стане передача замовлення на виробництво. Тобто з приміщення служби румсервіс офіціант передає замовлення на виробництво ресторану по телефону або безпосередньо виробничому персоналу. Організація роботи з підготовки предметів сервірування для виконання замовлення проводиться офіціантом під час виконання замовлення у ресторані. При цьому підбирається посуд. Відповідно до замовлених страв та здійснюється його полірування. До предметів індивідуального сервірування належать посуд, основні набори, чарки, келихи, фужери, серветки, набори зі спеціями, зубочистки, паперові серветки, столова білизна, вази з квітами. Підбір предметів індивідуального сервірування – Залежить від виду замовлення, часу його виконання, кількості гостей. Для обслуговування осіб, що проживають у номерах, слід використовувати незвичайний столовий посуд і прилади, а посуд і пристосуванням спеціальних форм і конструкцій. Це можуть бути візки та жерки, на яких доставляють закуски, страви, напої, а також посуд, прибори білизну в номер. Портативні обідні столи, на яких зручно доставляти замовлення в ті номери, де немає обідніх столів. Особливо необхідно вони при організації обслуговування декількох людей в номері. Полегшують працю офіціанта таці прямокутної форми для подачі сніданків і невеликих замовлень а також Металеві глибокі блюда з кришками на одну або три порції. Кришка цього блюда має особливу форму. Завдяки їй на неї можна буде поставити таке ж саме блюдо, і воно не ковзатиме. Миски судки для супу з кришками, як у металевих блюд. Підноси з антипереновим наповнювачем. Замість ніжок використана подушка з антипіреновим наповнювачем. Вона повторює форму тіла і не тисне на ноги. Візок фламбе. В рамках послуги Room Service готель пропонувати може не тільки доставку готових страв у номер гостя, але й приготування їжі у нього на очах. Для цих цілей можете використовувати візок фламбе. Набір для фондю це усадкування, що має широкі супниці і спеціальною кришкою з отворами для довгих вилок. Підігрів здійснюється свічкою або спиртівкою. Санітарно-гігієнічні правила вимагають, щоб страви і продукти подавали в готельні номери в посуді, який має кришку або накритий серветкою. Ставити посуд і продукти можна тільки на серветки, якими накривають візок або тацю. Посуд для продуктів, а також самі продукти транспортують з ресторану в номер. На візках спеціальної конструкції або переносить на тацях. Перш ніж подати замовлення, офіціант повинен підготувати все необхідне для виконання замовлень. Підібравши потрібний посуд, готує рахунок для оплати послуг, після чого одержує продукти в ресторані чи буфеті і направляється потрібний номер. На шляху в номер офіціант несе тацю на лівій руці, оскільки права рука у нього повинна бути вільною, щоб відчиняти двері, переставляти який небудь предмет на таці. При русі по коридору або переходом тацю тримають у плеча і лише перед входом до номера його опускають на рівень грудей. Офіціантом може застосовуватись також. Двох або триповерховий візок. Тоді усі предмети сервірування розташовуються на середній та нижній полиці, а на верхній замовлені страви та напої. Дотриманням офіціантом правил поведінки та правил етикету при вході до номеру готелю полягає в наступному. Офіціант запитує, чи можна увійти. Зайшовши, вітається. Представляє себе офіціантом із служби Румсервіс і далі запитує мешканців, де саме їм можна засервірувати стіл. Сервірування місця для приймання їжі може бути здійснено на обідньому столі, письмовому столі або його частині, журнальному столику. Правила сервірування такі ж, як і в залі ресторану. Під час обслуговування декількох гостей необхідно уточнити термін подавання гарячих страв, десерту та гарячих напоїв. Після того, як подача замовлень завершена, офіціант приходить до номера, зазначений замовником час, щоб прибрати посуд, набори, привести в порядок приміщення. Здійснюється розрахунок за замовлення. Їй зможе оплатити покупку або у номері. Або у адміністратора. Платіж можна здійснити готівковим або безготівковим способом. На закінчення варто підкреслити, досвід готелів, що мають службу румсервіс, показує, що послуга, обслуговування у номерах, затребувана і може приносити службі харчування непоганий дохід. А тенденції сучасного готельного ринку відображають принципові зміни. Що відбувається в організації та функціонуванні служби Room Service. Сьогодні гості очікують від послуги доставки страв у номер такого ж високого рівня обслуговування, як в хорошому ресторані. Відповідно, готелі прагнуть розширювати меню, включаючи в нього більш складні і різноманітні страви? Дякую за увагу.